Незабаром у Буштині з'явиться сучасна амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Її зводять тут дуже швидкими темпами, відзначив під час робочого візиту на об'єкт Мирослав Білецький. Проєкт реалізується у межах програми «Доступна медицина», яка покликана покращити доступ до медичних послуг у сільській місцевості. Ще місяць тому тут лише встановили дах, а нині вже тривають внутрішні роботи. Вже поставили плитку, вікна, двері, зробили утеплення фасаду. Підрядник запевняє, йому і його команді вдасться закінчити об'єкт якісно і в найкоротші терміни. Для керівництва держави загалом і області, зокрема, розвиток і розбудова закладів медицини, швидкий доступ до якісних медичних послуг у будь-якому куточку області – пріоритет у роботі.